Розділ 3. Царство ненависті. У руках свого божевільного Бога Біле ікло став справжнім дияволом. Його прив'язано на ланцюг у загороді позаду форту. І тут Красень Сміт дрочив собаку і доводив до сказу своїми дрібничковими, а проте дошкульними знущаннями. Він незабаром помітив, що біле ікло нетерпимий до сміху. І, назнущавшись з нього люто і немилосердно, конче починав брати його на глузи. Сміявся він голосно і зневажливо, і в той же час тицяв глумливо на собаку пальцем. У такі хвилини біле ікло зовсім шаленів і в своїх нападах сказу був ще більше божевільний, ніж сам красень Сміт. Досі біле ікло був ворогом, щоправда, лютим ворогом. Тільки своїй породі, а тепер він став ворогом геть усьому і ще лютішим, ніж будь-коли раніше. Він був такий змордований, що сліпо і безглуздо ненавидів цілий світ, ненавидів той ланцюг, що до нього був прикутий, тих людей, що заглядали до нього в шпарини між дошками, тих собак, що з ними приходили і гарчали на нього. А він не міг ніяк відповісти. Ненавидів навіть ті дошки, що з них була його загорожа. Але найперший і найлютіше ненавидів він красення сміта. Той мав свою мету, коли поводився так з білим іклом. Одного дня навкруг загорожі зібралась юрба. Красень сміт з дрючком у руці війшов до білого ікла, скинув йому з шиї ланцюга і вийшов. Відчувши себе вільнішим, біле ікло забігав по загорожі, силкуючись добутися до тих людей, що стояли на дворі. Він був чудовий у своєму шаленстві. Повних 5 футів завдовжки і 2,5 зростом він був кремезніший за такого самого розміром вовка. Від матері він дістав трохи важче від вовчого тулуб. Не маючи на собі жодної унції зайвого нагулу, важив понад 90 фунтів. Він увесь був з одних м'язів, кісток та сухих жил, бездоганне тіло для бійця. Двері в загорожу знову почали відчинятись. Біле ікла спинився, діялось щось надзвичайне. Двері прочинилися ширше. Всередину вштовхнули величезного собаку, і зараз же їх зачинили. Перед ним стояв мастиф. Білий ікло ще ніколи не бачив такого собаки, проте ні його зріст, ні хижий вигляд Білого ікла не зупинили. Це було бодай не залізо і не дерево, а живе тіло, на якому він міг виявити свою ненависть. Він блискавкою скочив на Мастифа і розшматував йому шию. Мастиф затрусив головою і хрипким гарчанням кинувся на Білого ікла. Але той метлявся і в один бік, і в другий, спритно ухиляючись від супротивника і сам притім устигаючи раз по раз шарпати його своїми іклами. Люди круг загорожі кричали і плескали в долоні. І красень Сміт в екстазі упивався насолодою, не зводячи очей з Білого ікла, що розправлявся з чужим собакою. Для мастифа від самого початку не було жодної надії. Занадто він був важкий і незграбний. Кінець кінцем красень Сміт дрючком відігнав білого ікла, а його жертву виволік із загорожі хазяїн. Хто програв, ті посплачували заклади. І в руках красення сміта задзвеніли гроші. Незабаром біле ікло став уже нетерпляче дожидати, коли навкруг загорожі знов зберуться люди. Це щораз раз провіщало бій, а бій то був єдиний дозволений йому спосіб проявити його життєву снагу. Повсякчас, катований і замкнений, з розпаленою ненавистю він міг виказувати свою ненависть тільки тоді. Коли хазяїн впускав до нього собаку. Красень Сміт добре зву... зважував його силу, бо білий ікло завжди виходив переможцем. Одного разу до нього впустили трьох собак одного по одного. Іншого дня дорослого, щойно зловленого вовка. Ще іншого дня довелося йому битися із двома собаками заразом. То найжорстокіший був бій, і хоч він загриз у обох супротивників, але й сам ледве дихав. Восени, коли випав перший сніг, і річкою просунула зерняста крига, красень Сміт купив собі білому іклу місця на пароплаві, що йшов юконом проти води до Доусена. На той час Білий ікло уже мав славу на весь край, скрізь про нього знали, як про вовка бійця. А його клітку на пароплаві завжди оточували цікаві. Він або люто гарчав на них, або лежав спокійно з холодною ненавистю, спостерігаючи їх. Та як мінг він їх ненавидів? не ненавидіти? Звісно, Білий ікла не ставив собі такого запитання, він просто ненавидів їх до божевілля і на тім кінець. Життя йому стало пеклом. Він не був створений для клітки, куди люди саджають диких звірів, а проте мусив у ній сидіти. І на нього глипали очима, тицяли крізь огорожу палиці, а коли він гарчав, ще й реготалися. Таке було життя і такі були люди, що його оточували. Тій глині, з якої він був створений, вони надавали ще більшої хижості. Аніж відміряла природа. Але природа дала йому здатність пристосовуватись там, де інший звір загинув би або впокорився, він простосовувався і жив далі, зовсім не впокорений духом. Може, красень сміт, його найзапекліший ворог і кат, зрештою, й зламав би неприборканий дух Білого ікла, тим часом до цього ще було далеко. Коли вкрасеновій сміті сидів сатана, то в білому іклі сидів другий, і вони скажено кидались одне на одного. Раніше Білий ікла мав доволі глузду, щоб скоритись людині, яка тримає дрючка в руках. Тепер він зовсім його позбувся. Варто було тільки, щоб з'явився красень сміт, як на собаку нападав дикий сказ. А коли вони сходились, і хазяїн дрючком при Білого ікла до стіни, то й тоді він усе вбив, гарчав і скалив зуби. Годі було його приборкати. Хоч як його немилосердно катували, він не переставав гарчати. І коли красень Сміт урешті відходив, услід за ним або чулося люте гарчання, або ж біле ікло шалено виючи, кидався на залізні грати своєї клітки. Коли пароплав прибув у Доусон. Білого ікла зняли на берег, але жив він і далі на очах у всіх, у клітці, завжди оточений цікавими. Його показували як вовка бійця, і люди платили по 50 центів золотим піском, щоб на нього подивитись. Йому не давали й хвилини спокою. Як він навіть спав, його підіймали гострим ціпком. Бо публіка хотіла за свої гроші побачити те, що їй обіцяно. А щоб видовище було цікавіше, білого ікла раз у раз дрочили аж до люті. Та й найгіршим за все була та атмосфера, в якій він жив. На нього дивились як на найстрашнішого дикого звіра, і це ставлення передавалось йому крізь грати. Кожне слово. Кожен обережний рух глядачів переконували Білого ікла, наскільки жахлива для них його лють, це тільки підсичувало вогонь його жорстокості, наслідок міг бути тільки один його лють сама себе підживляла і дедалі більшала, а це ще один доказ піддатливості матеріалу, з якого він був зроблений, здатність пристосовуватись. Проте білого ікла не лише показували, а ще й використовували як професійного бійця. Час від часу, коли траплялася відповідна нагода, його брали з клітки і виводили до лісу за кілька миль від міста. Звичайно, це бувало ночами, щоб випадково не дізналась кінна поліція. Через декілька годин на світанку сюди приходили глядачі, приводили собаку, з якою він мав битись. У такий спосіб біле ікло познайомився із собаками всяких порід і всяких розмірів. Це був дикий край, і люди тут були дикі, а бій завжди кінчався смертю. Але що в бою виступав біле ікло, то гинули саме його супротивники. Він не знав, що таке поразка. Його досвід ще з дитячої пори. Коли він бився з ліп ліпом та цілою зграєю цуценят, тепер добре став йому в пригоді, так само, як і його надзвичайна здатність утримуватись на ногах. Жоден собака не міг його збити з ніг. Улюблений спосіб вовчих нащадків налітати на ворога просто або несподівано збоку, щоб ударом у плече повалити на землю. Гончаки з берегів Маккензі. Ескімоські та лабрадорські кудлачі і мелмути усі бралися до цього способу та жодному не щастило біле ікло завжди встоював на ногах. Люди переказували це один одному і щоразу сподівались, що його таки зіб'ють з ніг. Але тим часом біле ікло усе розчаровував їх. Білому іклу допомагала його блискавична швидкість. Вона давала йому величезну перевагу над ворогами. Навіть найдосвідченішим з них ніколи не траплялося битись із супротивником, що був такий верткий, як він, не кажучи вже про раптовність його атак. Усяка собака перед тим як напасти на стовбуручує шерсть, вискалюється, гарчить. Але біле ікло збиває такого собаку з ніг і загризає. Перш ніж той почне битись або ж опам'ятається. Це бувало так часто, що білого ікла стали притримувати, доки його супротивник не скінчить свого підготовчого ритуалу, і навіть доки він сам не кинеться на нього. Та найголовнішою перевагою був для білого ікла його досвід. А на бійках він знався набагато більше, ніж будь-який інший собака. Він частіше за них бився. На кожен спосіб і викрут супротивника мав належну відповідь, і його власні способи були настільки розмаїті, що навряд чи треба було йому вдосконалюватися. Час минав і бої між собаками влаштовували щораз рідше люди втратили надію знайти білому іклу гідного супротивника, і Красень Сміт мусив зводити його з вовками, що їх зумисне для задля цього ловили. Індіанці в пастки. Бій білого ікла з вовком завжди приваблював юрбу. Одного разу роздобували навіть дорослу самицю рись, і білому іклу доводилося вступати у смертельний двобій. Рись була така сама прутка і хижа, як і він. А билася із зубами і гострими кігтями, тоді як він мав самі тільки ікла. Після рисі бойові виступи Білого ікла й зовсім припинилися, не знаходили звірів, яких був би сенс впускати проти нього. Аж до весни його тільки показували людям за гроші, а тоді прибув сюди якийсь тім кінен, картяр і привів із собою першого на наклеендайку бульдога. Ніхто не мав сумніву, що з цим бульдогом конче біле ікло битиметься, і дехто в місті цілий тиждень. Тільки й розмовляв про це.